Не місце. Так, зараз точно. Або современне. Современне для кого вона була? Альманах. Современна драматургія. Давайте отак буде. 58-й рік. Неля Музичко гортає старі радянські книги, які довгі роки припадали пилом в її кабінеті. У цій купі макулатури можна знайти і любого Росії Пушкіна, і праці російських драматургів, і совєтські журнали. Є навіть книга українською мовою, та вона розповідає про Союз, а отже, також Вутиль. Це ніби такий довідник, відзнаки української РСР. Я не знаю, для чого вона потрібна зараз. Тут є значки, які видавали, мабуть, ще тоді, коли мене на цьому світі не було. Якось так. Ну, я не вважаю, що вона потрібна зараз у театрі. Непотрібну московську літературу за три дні зібрали в одне місце. Переважну частину винесли саме з кабінету керівника літературно-драматичної частини. Неля Музичко каже, ні вона, ні її попередники цими книгами не користувалися. Російськомовну макулатуру принесли з дому і працівники театру. Приурочили ініціативу до 27 березня. Приурочили до Міжнародного дня театру і називається вона «Ні російській літературі в українському театрі». Директор Волинського обласного драмтеатру Сергій Скуленець впевнений, нині Україна має позбутись усього російського, адже всьому ворожому вже давно не місце в нашій країні. Тому що прийшов час, що ми маємо не тільки сьогодні викорінити все російськомовне, все, що є, що приніс до нас агресор, а й, звісно, так як в нашому театрі, що колись вистави ставились і російською мовою, що ми маємо це сьогодні позбавитись раз і назавжди. Московську літературу планують здати на макулатуру. Зібрані гроші підуть на допомогу ЗСУ. Ну а замість російського завезуть твори українських та світових авторів. Тому книжкові полиці театру точно не пустуватимуть. Дмитро Сопронюк, Василь Мерещук, 12 канал.